З кожним роком, говорять податківці, все важче визначати кращих серед підприємців. Щодень їх кількість збільшується, а працювати в межах чинного законодавства виходить не у всіх. Проте сумлінних платників податків все ж вистачає. Так, за 8 місяців 2011 року до зведеного бюджету приватними підприємцями перераховано 52,3 мільйона гривень, що на 3,5 мільйона або на 7% більше проти відповідного періоду минулого року. Охочих працювати самих на себе, констатують податківці, щороку більшає. На 1 серпня 2004-го зареєстрували майже 15,5 тисяч представників малого та середнього бізнесу. Тепер їх побільшало вдвічі. За підрахунками податкової, сьогодні в Черкасах підприємців трохи більше 23 тисяч. У місті Черкаси малий та середній бізнес представлений 5 361 юридичною особою, що становлять 45% від загальної кількості підприємств, які перебувають на обліку податкової інспекції міста Черкаси, та 17 695 приватних підприємців. Серед усіх черкаських підприємців податкова інспекція виділила 8 найкращих. За сумлінну сплату податків та забезпечення наповнення бюджетів усіх рівнів бізнесмени отримали подяки від податківців. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, Вікка, новини.